В прямому ефірі програма «Факти» для вас продовжують працювати кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Нарешті під укриттям. Четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції накрили захисною аркою. Процес переміщення завершили у передостанній день листопада. Через 30 років після техногенної катастрофи 86-го року, яка забрала чимало життів українців, чорнобильський реактор отримав нове покриття, тим самим переставши загрожувати навколишньому середовищу і людям. Щоб накрити енергоблок, новий безпечний конфайнмент перемістили на відстань 327 метрів, адже саму конструкцію задля безпеки персоналу довелося будувати за кількасот метрів від самого реактору. Основна функція нової конструкції – обмежити поширення радіоактивних речовин, які все ще знаходяться в об'єкті укриття. Ця умова повинна виконуватися як при звичайній експлуатації саркофагу, так і в разі аварії – руйнування існуючого об'єкта укриття. Попри те, що енергоблок вже накрито саркофагом, роботи там ще чимало. Ще в течение года заканчивается ввод в эксплуатацию других систем, испытания, ввод в эксплуатацию и, собственно говоря, эксплуатация. Эксплуатация – это уже вторая часть проекта. На данный момент этого проекта не существует. Есть концептуальные подходы, но это будет еще в будущем прорабатываться. За проектом час експлуатації саркофагу – 100 років. Його вартість – 2 мільярди доларів. Гроші збирали всім світом. Для порівняння, вартість космічної програми НАСА лише на 400 мільйонів більше. Над проектом у тандемі працювали французькі та українські інженери. Оголошено конкурс на посаду голови Одеської обласної державної адміністрації. До 18:00 15 грудня всі, хто бажає стати новим губернатором області, можуть подати документи на участь у відборі. Сам конкурс відбудеться 20 грудня. Затверджено умови проведення конкурсу. Серед вимог до кандидатів – вища освіта, вільне володіння державною мовою, досвід роботи на керівних посадах або держслужбі, наявність певних знань. Найближчим часом на одеських дорогах з'являться перші 10 електробусів. Їх закупить «Одесміськелектротранс», повідомив директор КП Дмитро Жеман. Ціна машин становить близько 10 мільйонів гривень, що чимало. Проте в експлуатації такі машини дешевше не тільки дизельного транспорту, але й тролейбусів. До того ж, для електробусів не потрібна контактна мережа та підстанції. Довжина низькопольних автобусів – 12 метрів. Однієї підзарядки вистачить на 120 кілометрів. Кожен такий електробус розрахований на одночасне провезення 100 пасажирів. Нові машини курсуватимуть маршрутами від пересипу до залізничного вокзалу і від вокзалу до вулиці Паустовського. Проект зонування території міста Одеси оскаржений в суді. Ініціатори скарги вважають ухвалення Одеською міською радою рішення створення зонінгу як доповнення до генерального плану міста беззаконням. Вважають, новий генплан складений неграмотно та його необхідно скасувати. Ініціатори судової скарги щодо скасування зонінгу Одеси вважають, що генплан міста спроєктований невірно, за старими нормами. Він не відповідає новим вимогам та завдасть шкоди одеситам. А зацікавлені в ньому чиновники Одеської міськради. А одесити можуть невдовзі залишитися без зеленої зони та доступу до узбережжя. План зонування території, який прийнятий Одеською міською радою, він містить низку порушень як процедурних, так і порушень по змісту. Нами була складена позовна заява від імені Михайла Козаконя та Олега Михайлика як призивачів. І відповідно була подана до Приморського районного суду міста Одеси. Іск, який анонсується сьогодні, це вже не перший іск по зонінгу. Один процес вже йде. Ну і этот, я думаю, буде не последний, тому що там нарушень дуже багато. Ініціатори скасування зонінгу обурені ситуацією, яка склалася у курортній зоні Одеси. Через погану роботу комунальних служб дерева ламаються, їх варварські обрізають, а внаслідок вони засихають. А замість спіляних дерев вулиці узбережжя прикрашають пеньки. Замінювати сухі дерева на нові ніхто не поспішає. Замість дерев у прибережній зоні тепер зростають нові багатоповерхівки та автостоянки, прокладаються нові автомагістралі. Після застройки Ланжерона, несмотря на то, что мы живем в 30 минутах от моря, мы на Ланжерон не ходим. По разным причинам. Из-за того, что ребенок, отошедший от мамы, может быть раздавлен машиной. Из-за того, что дышать там сегодня уже невозможно. Это не морское побережье. Это одна сплошная автостоянка автомобилей.
Ухваленню рішення про дозвіл будівництва нової високоповерхівки на Гагарінському плато на недавньої сесії міськради не завадила навіть пам'ятка архітектури. Досконалі з точки зору архітектури 200-річні особняки зносять, а на їх місці починають зводити примітивні сучасні будинки, ще й пожеженебезпечні. В Одесі немає пожежної техніки з драбиною до 24-го поверху. Ініціатори скасування зонингу призивають всіх небайдужих одеситів долучатися та слідкувати за ходом судової скарги у справі. Олена Попель, Андрій Волков, «Факти». У період сильних морозів в Одесі, як завжди, працюватимуть пункти обігріву. Рятувальні намети почнуть роботу, коли температура повітря в місті протягом 3 днів не перевищуватиме мінус 10 градусів за Цельсієм. У Приморському районі пункт знаходитиметься в Преображенському парку з боку вулиці Мечникова, в Суворовському – на розі вулиць Жоліо-Кюрі 29А та Генерала Бочарова. У пунктах можна буде не тільки відігрітися, а й отримати першу медичну допомогу, а також перекусити гарячою їжею. Крім того, вулиці міста патрулюватимуть співробітники муніципальної безпеки з метою виявлення осіб, які потребують допомоги через переохолодження. З грудня в місті стартує проєкт по безкоштовному IT-навчанню дітей у віці від 9 до 11 років. Заняття триватимуть 3 місяці. Уроки будуть проходити в ігровій формі, аби програмування не здавалося дітям дуже складним. Проєкт запустять не тільки в Одесі, але в Києві та Львові. Надалі навчальні групи юних айтішників обіцяють відкрити по всій Україні. Також в подальшому можлива організація спеціальних комп'ютерних курсів для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, а також підлітків у віці від 11 до 13 років. Заняття будуть проводитися після школи в спеціально організованих освітніх хабах на базі одеських бібліотек. Організатори проєкту наголошують, що знання в сфері IT в майбутньому допоможуть дітям стати більш затребуваними на ринку праці, незалежно від того, яку професію вони оберуть. Народний артист України Володимир Гришко побував в Центрі реабілітації дітей Одеської міськради, де зустрівся з юними одеситами, які опинилися в складній життєвій ситуації. Ініціював візит заслужений артист України Олег Осадчий. Оперний співак Володимир Гришко також виховувався в інтернаті. Каже, що візити до подібних закладів для нього – це мандрівка у дитинство. Я теж сам із школи інтернату номер 25, є таке учреждення, я теж воспитувався, у нас було дуже багато. Родители, нас было 5, отец и мама познакомились в концлагере, пришли, тяжелые времена были. Вот я рад, что я воспитан в школе-интернате. И поверьте мне, я вот когда зашел в ваш дом, я увидел икону. Это самое главное. Співак поділився із дітьми секретами свого успіху і запропонував їм заспівати разом. Що ви мені сьогодні споюєте? Я вам підпою. Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей Одеської міськради – це 51 вихованець від 3 до 18, які потребують психологічної або юридичної допомоги, сироти або з неблагополучних сімей. Знаєте, як вони розкриваються? Сьогодні діти живуть в своїх, ну, будемо говорити так, ну, дуже хороших і благополучних сім'ях. Они не знали, что такое телевизор, они не знали, что такое петь, ходить в школу многие, даже уже взрослые дети к нам приходят, которые ни разу в школе не были. Діти влаштували гостю екскурсію центром і показали свою молитовну кімнату. И есть некоторые иконы здесь, которым больше 200-300 лет, нам привезли из Шаба, отец Сергий, там есть такой, мы к нему ездили паломническую поездку с детьми. У вас чистая душа. Ви всі святині, ви ангели, побільше обращайтесь к Божому, і Господь обов'язково вам пошле всі мечти, о чому ви хочете. Вони всі обов'язково виконуються. Діти, це я вам говорю. Так що ми вас любимо. Я дуже рад, що перший раз я в вашому домі. Перший раз, але не останній. Діти подарували гостові свої поробки, а він їм подарунки. Чи знаєте ви, що таке фагот? В Україні він маловідомий, та цей музичний інструмент має особливий тембр. Наша Євгенія Швіц вирішила поспілкуватися з фаготистами та дізнатися більше про цей поки що не дуже популярний в нашій країні музичний інструмент. Із музикантами, закоханими у фагот, вона спілкувалася під час параду фаготистів, який проходить в Одесі раз на 2 роки. Цей старий дерев'яний духовий музичний інструмент називають фагот. Він вперше з'явився у 16 столітті в Італії. Ім'я винахідника фагота залишається досі невідомим. Він застосовується в симфонічному, рідше в духовому оркестрі, а також використовується як сольний ансамблевий інструмент. Він сам по собі дуже технічний інструмент.
От, на ньому можна виконувати дуже багато произведення. Це єдиний духовий інструмент, де грають всі 10 пальців. Особливо музиканти виділяють тембр фаготу. Він експресивний та на всьому діапазоні багатий обертонами. Якщо взяти його послухати концерт із одних фаготистів, то слухатель, він не устає. Уши у нього не устають, тому що він дуже такий благородний і тембр у нього такий благородний і нежний. Где-то он может с сарказмом сыграть, где-то он смешно может, где-то он очень печально, где-то посмеяться может. Я пришел к тому мнению, что фагот – это слуга оркестра, потому что тембр фагота ни с чем не сравнится в оркестре, и он украшает оркестр. Фагот особливо популярний в Італії, Франції та Німеччині. А в Україні про нього знають мало. Одна з головних причин цього – його ціна. Сьогодні фагот коштує більше 60 тисяч гривень. Це зв'язано з трудністю його производства, це перше. І друге – це саме дерево. Дерево довго сушиться, це треба, так, як говориться, ценные породы из клена, вот его нужно выдержать 10-20 лет, там выдерживать, все зависит, вот как скрипка. Скрипка ценится из-за чего? Из-за своего тембра, а тембр это дерево, из какого материала он сделан, так же и фагот. Тому часто доводиться купувати фаготи, які побували у користуванні. Деяким з них навіть більше 100 років. У мене старенький ГДРовський фагот, який ще в ГДР був зроблений. Тут є деякі складності. Це інструмент я купив у своєго колеги, він присутствує зараз в залі. Він найстарший фаготіст в Одесі. Йому за 80, він ще ходить на всі концерти. Інструмент я у нього купив. Коли він вже завершив, скажімо так, свою кар'єру, інструмент 38-го року. Але для тих, хто колись полюбив цей інструмент, ціна вже не має такого великого значення. У кожного музиканта є своя особлива історія та причини грати на фаготі. Я перший раз його побачив в 77-му році, живим, як говориться, і услышав. Це я коли поступив в музикальне училище в місті Херсоні. Тоді я його побачив, цей фагот. Я поступав по класу труби, но по конкурсу не прошел, и мне предложили фагот. Я поначалу, конечно, нет, вот, но потом все-таки согласился, меня мой преподаватель с музыкальной школы уговорил, и я так и остался, вот, и так по жизни со своим другом. Любовь была с первого звука, как я почув фагот. Одесити можуть власноруч виготовити прикраси для новорічної ялинки. 10-11 грудня в Одеському парку Тараса Шевченка пройде конкурс на кращу іграшку для новорічної ялинки. Всі вони будуть хендмейд на будь-який смак. Все, на що вистачить вашої фантазії. Майстер найцікавішої, незвичайної, красивої ялинкової іграшки отримає приз. Конкурс буде супроводжуватися святковим концертом, ярмарком хендмейд-товарів, цікавими конкурсами, веселою музикою. Організатори обіцяють також відмінний настрій. Всі, хто хоче взяти участь в урочистому прикрашанні паркової ялинки, чекають 10 та 11 грудня в парку імені Тараса Шевченка на Центральній алеї. Початок заходу з 10 до 18. Організація «Парки Одеси» прагне допомогти вижити птахам, отож оголошує конкурс на кращу годівницю для пернатих. Для участі потрібно змайструвати годівницю і принести її з собою в парк. Вельми доречно буде захопити ще трохи насіння, геркулесової каші, пшона, хлібних крихт, сухофруктів, горіхів та іншого корму для птахів. Самого вмілого майстра чекає приз. Захід відбудеться 2 грудня в парку імені Тараса Шевченко на Центральній алеї біля естрадної сцени «Ракушка». Початок о 14-й. Двоє одеситів, які на початку листопада вирушили до Європи на велосипедах, повернулися додому. За майже 2 тижні своїх подорожей чоловіки побували у 3 країнах – Польщі, Німеччині та Чехії. За цей час велотуристи познайомилися не лише з культурою сусідніх країн, але й завели нові знайомства. Подробиці у сюжеті.
Володимир, він ліворуч, журналіст, а Олександр – військовий на пенсії. У чоловіків є спільні інтереси. Вони обидва захоплюються велотуризмом. Кожен з них накрутив на велосипеді не одну тисячу кілометрів. Нещодавно Володимир з Олександром вирішили знов сісти на свої двоколісні і поїхати на них до Європи. Зупинилися на Польщі, Німеччині та Чехії. Посмотреть Прагу, Дрезден, я считаю, это достойные города. Вот. И соображение, что это очень близко и совершенно недорого. Вот из этих соображений был выбран маршрут. Свою велоподорож одесити розпочали з польського міста Вроцлав. До нього дісталися вночі автобусом. Польща зустріла мандрівників невеличким дощем. Втім, це не завадило їм насолодитися місцевими красотами. Сталевий під костьолом. Это ратуша. Попали на полицейского. Полицейский нам рассказал местные достопримечательности. Вот. Оказывается, здесь в 10 часов открывается, и можно посмотреть на город. Після Вроцлава велосипедисти взяли курс на місто Легниця. За перший день одесити подолали майже 75 кілометрів, здебільшого курсуючи другорядними дорогами і проїжджаючи через тамтешні села. Все окей. Дістаючись великих міст, одесити знов зупинялися, аби помилуватися місцевими красотами. Поки Володимир з Олександром вивчали архітектуру, до них багато разів підходили місцеві і цікавилися, звідки вони. А деякі навіть виступали у якості екскурсоводів. А знаєте, що тут в Болеславцю який музеум було? Кого музеум? Музей кераміки. Кутузова. А, музей Кутузова? Да. Ну, чего себе, полководца? Так, да. После туннель там 100 метров. Втім, не лише музей Кутузова вдалося побачити одеситам під час своєї велоподорожі. Потрапивши до столиці Чехії – Праги, мандрівники вирішили відвідати одну з тамтешніх візитівок – стіну музиканта Джона Леннона. Щодня біля неї збираються шанувальники творчості музиканта. Одні люди фотографуються навпроти стіни, а дехто біля неї виконує відомі шлягери Леннона. Готуючись до поїздки, мандрівники взяли із собою чимало речей – теплий одяг, їжу і навіть намети для відпочинку. Але, як вони зізналися, переночувати на природі у наметах їм вдалося лише раз. Решту ночей чоловіки зупинялися у людей, з якими познайомилися в інтернеті. Був навіть випадок, коли зовсім незнайомі люди самі запросили їх до себе. Ми розговорились. В общем, они так это говорят, ну что, ребята, сворачивайтесь, ну по-польски, мы так не поняли, типа чего. Ну идемте покушайте у нас. Мы говорим, да не, неудобно, мы уже уставшие, мы на этой палатке уже нацелились, уже настроились, сейчас мы покушаем, а вы тут нам все это. Они говорят, нет, категорически, давайте. Мы так переехали к ним на удивление, на радость, и так вот прожили у них полдня. Загалом Володимир та Олександр мандрували 10 днів. За цей час встигли об'їздити чимало міст та селищ. Мандрівники кажуть, встигли накрутити 500 кілометрів. Нині велосипедисти повернулися назад до Одеси. Володимир вийшов на роботу, а Олександр відновлюється після поїздки. Завершивши одну велоподорож, мандрівники взялися планувати новий маршрут. За словами Володимира, він хотів би на своєму двохколісному проїхатися Іспанією, Францією та Італією. Але це поки що в планах. Сергій Козачинський, «Факти». І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією – вся команда нашої програми. Отож, дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами. І до зустрічі.